слава Україні! Третій раунд продовжуємо шоу. Є питання, і я запрошую до себе ближче Фіїнку і Вальбоя. Давайте! Фіїночка моя, душа моя, гуцульська. Розкажи, будь ласка, що такого відбулося? Чого одразу такий прямо спалах артистів нових з'явився? Ну, старшим в тік-току важче зареєструватися, там їм трудно. Ти де молодь? Молодьож. Ти моя зазулька. Ку-ку. Кажуть, що ти амбасадорка гуцульської культури і діалекту. Навчимо трошки людей тим фірмовим словам. Дивіться, коли ви приїхаєте на Гуцульщину, треба якось би ви, не відрізнялися від всіх. То що треба робити? Треба привітатися по-людськи. Треба сказати «Слава Ісу». «Слава Ісусу Христу». Можна, якщо б вже гуцул, то «Слава Ісу». Антон. «Слава Ісу». «Навіки слава». Ведеш? Вже асимілювався. Спитатися, як справи, то можна просто спитати «Дужі». По-людськи, так полегко, так всі, Дай Боже здоров'я. От треба всім дуже багато набажати щастя, гараздів і там, наприклад, і уклести найлютішого нашого ворога, аби їх шлях наглий впіг тих за ті сирени та й того все. Самі знаєте кого. Амінь. Чому, до речі, Фіїнка? То означає похресниця. А те, якби я була твоя Лесю похресниця, то ти би була моя нанашка. Нанашка? Нанашка. Хресна мама. Файно, ні? Файно дуже. Ще є матка. Матка знає, то є файно. Антон, як ти відносишся до новітніх технологій в шоу-бізнесі? Був час, коли ти не дуже дружив з продюсером. А тут вийшов твій кліп, а там знявся не ти, а зробили діпфейк. Якщо чесно, це прикольно. Я нічого не робив, а матеріал виходив. Якби все за тебе абсолютно. Просто по-людськи, що таке діпфейк. Там не знімався Антон, там комп'ютерна графіка. Але виглядало воно як ніби Антон. Голос, навіть більше того скажу, не я це наспівував, а штучний інтелект. А це не ти наспівав згенерував пісню? Голос. У пісні «Очі» і у пісні «Вовча ягода» це штучний інтелект. Дякую, Антон Вальбой. А вже тепер... Увага, руки на кнопки. У нас є 5 найпопулярніших відповідей. Ми опитали 100 людей і поставили наступне запитання. Увага, назвіть пісню, в якій є згадка про кольори. Фіїночка. Два кольори мої, два кольори. Приймається, увага на екран. Найпопулярніша відповідь, ви починаєте грати першими. Антон, не зреагував. Це не діпфейк. Проведжаємо тебе до твоїх колег, я скоро до вас повернуся. А ми йдемо до вас, так. Кольори. Відповідь на запитання мені потрібна. В якій пісні є згадки про кольори, на думку опитаних нами людей? Жовто-блакитна кров. Та-та-ра-та. Півоваров. Жовто-блакитне серце. Жовто-блакитне серце. Можна? Кольори можна, звичайно. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Є така пісня. «Май Курасон». Боже, ви ж український виконавець. Я тільки слухаю ті всі пісні. Ви що, за кордоні всі слухаєте, чи що? Щоб слова не забути на сцені. Чи ви тільки свої слухаєте пісні? Як ви живете? «Жовті мальви». Ми знаємося, що у нас так купа варіантів. «Жовті мальви». Які «Жовті мальви»? І розквітали «Жовті мальви». Тоді фейк. Ні, то не діпфейк. «Жовті мальви». Я приймаю цю відповідь. Ай-яй-яй! Нічого. Марія. Але є така пісня. Зараз, я скажу. Надя Дорофеєва «Різнокольорова лав». Ну, має бути колір якийсь. Це ж не слово «колір» має використовуватися, а має бути присутній колір. «Червона рута». «Червона рута». Да. Да. Молодець. Точно. Приймається. Та чого? Я пішла. Я вважаю, що це... Співачки. Зараз ще подивимося, що співаки скажуть. У нас варіантів багато. А мені треба тільки один. Ви радитесь і кажете так. Один варіант. Окей, 3, 2, 1. Ой, Рузі, червона калина, покрилася. Назвіть пісню, в якій є згадка про кольори. Хлопці кажуть, червона калина. Увага на екран. Ну, будь ласка. Це означає, що в цьому раунді перемагає команда співачок. Я зараз поясню. Ну, понятно, понятно. Слава Україні! Друзі, ще раз хочеться нагадати, найпопулярніші відповіді –
Бачите, от про два кольори 24 людини згадало, про маніфест 19 людей. Про ці пісні також згадували люди один раз або два або три. Вони не війшли просто в топ найпопулярніших відповідей. Але зараз у нас є відео, де ви самі побачите на власні очі, як відповідали люди. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом. Білим, я буду білим, як сніг. Якщо ти ним будеш, дозволиш мені. А що я співаю? Це ж буде потім стидоба. Я ж не міг співати. Твої зелені очі так дивляться на мене. Жовто-блакитне серце. І плаче, і сміється. Зелене є жито, зелене. В Росії гості у мене. Зелене є жито. А я нагадую, що я просив стати по два рядки. Ці щось затанцювали. А, отак ми вже починаємо, так? Клас. Вітаю. Ну і відкриємо варіанти. Варіант номер 5. Зелені очі, номер 4. Ой, зелене жито, зелене. Як можна було не заспівати цю? І номер 2. Восьмий колір. Ну як можна було? Моторола, Хмельницький. Раунд зіграно, рахунок 108-60 на користь команди співачів.